придбати святковий костюм для маленького бешкетника – задоволення з недешевих. Костюми можуть коштувати 300-500-600 гривень приблизно. Це тканина і пошиття. Карнавальний костюм можна взяти на прокат. Костюмчики зовсім прості, вони коштують 40 гривень. Є костюмчики, які складніші, вони коштують десь 120 гривень. Ну, середня ціна приблизно 100 гривень за прокат костюма в сутки. Не вистачає дрібниці – обрати вбрання. Але цей етап часто і є найскладнішим, адже вподобання дитини, батьків і вихователів у дитячому садку різняться. Батьки хочуть, щоб були костюми в них добротні, гарні, а діткам іноді достатньо того, що в них є вушка і хвостик. Вибір роблять діти, тому що вони просто впираються, вони просто його не хочуть навіть міряти. Ти іноді їм показуєш декілька костюмів, вони можуть не одіти ні одного. Є костюми, які завжди в тренді. До таких належить образ мишки-балерини. Він пошився в минулому році, просто я з внуком дивилася мультики, і там була балеріна-мишка. І вирішила, що мишка має бути не просто якийсь комбінезончик, а все-таки це має бути балерина, гарна, з пачкою. І сіра з рожевим дуже гарно стикуються кольори. Хлопцям до вподоби образ супергероя. До прикладу, англійський образ залізної людини. Хлопці люблять супергероїв, щоб вони виглядали один в один, як в кінофільмі. І один хлопчик недавно, який брав цей костюм на прокат, і в нього йому так сподобався, що він сказав, що в нього є свої карманні гроші, що він згодний за нього заплатити сам за прокат. Категорично батьки відмовляють малечу від костюму чортенятка. Батьки, мабуть, вважають, що діти трошки неслухняні і що такий негативна енергетика буде в цьому костюмі у дітей. Завжди популярні костюми яскравих кольорів з якісних тканин.